Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі! Пропоную сьогодні зайнятися ситним, ароматним, яскравим та корисним обідом для всієї родини. Тому сьогодні ми готуватимемо соковиту телятину, запечену з овочами в духовій шафі. Це просто ідеальна страва, яка залишить ситою усю вашу родину. М'яско виходить нереально смачним, м'яким та соковитим, а овочі – це просто ідеальне поєднання усіх інгредієнтів. Тому готуйте, куштуйте та насолоджуйтесь! Для рецепту підготуйте томати, м'ясо телятини, гриби печериці, моркву, болгарський перець, сіль, перець, томатний сік, цибулю, оливкову олію, солодку паприку, мелений коріандр та часник. Усі інгредієнти детально можете глянути під цим відео. Для початку на патерні підсмажимо м'ясо телятини. Я його нарізала ось такими середніми шматочками. Відправляємо все на пательню і ставимо на середній вогонь приблизно на 15 хвилин. А поки м'яско смажиться, займемось овочами. Їх необхідно нарізати на ось такі середні слайси. Болгарські перці я беру різних кольорів. Так страва виходить ще кольоровіша та насичена. Моркву, цибулю, часник та гриби нарізаємо також на середні слайси і відправляємо все до однієї миски. Томати звільняємо від огрубілих частин, нарізаємо і відправляємо до інших овочів. До нарізаних овочів додаємо трохи томатного соку, але якщо у вас немає його під рукою, то нічого страшного. Натріть на тритушці грам 200-300 помидорів і додайте до овочів. Далі додаємо улюблені спеції, солимо та перчимо за смаком. І все гарно перемішуємо. В кінці до овочевої суміші додаємо обсмажене м'яско. І також все гарно перемішуємо. Для запікання я беру ось таку підходящу зручну пательню. Беріть та, яка вам підходить на вашу кількість овочів та м'яса. Все гарно розподіляємо, накриваємо кришкою і відправляємо у розігріту духову шафу до 180 градусів на 45 хвилин. І менш ніж за годину страва готова до обіднього столу. Це дуже смачно, соковито, овочево і яскраво, тому обов'язково пробуйте і діліться своїми враженнями. Друзі, бажаю вам смачного! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет.